Грецькому острову Самотракі загрожує вимирання. Причина – в диких козах. За останні кілька років популяція тварин збільшилася в рази. Нині їх тут у 12 разів більше за населення. Кози вже виїли майже всі чагарники. За відсутності рослинності острову загрожує ерозія ґрунтів, а під час дощів стаються зсуви. Великих дерев із розгалуженою кореневою системою, які б утримували ґрунт, немає. Бруд і каміння просто падають нам на голову, іноді в прямому сенсі. Лише за офіційними підрахунками на Самотракі живе 50 тисяч кіз. Через брак їжі та недоїдання більшість тварин самі виснажені. Між тим експерти переконані, причину в надлишковій популяції тварин слід шукати у програмі субсидій Євросоюзу. Субсидії виділяли відповідно до кількості тварин. Чим їх більше, тим більші суми надходили на рахунки. Епоха субсидій уже минула, а труднощі у фермерів лише почалися. Прибутків тваринництво не приносить, а доходів не вистачає навіть на покриття витрат. Як наслідок, худобу нічим годувати. Та аграрії здаватися не планують. Щоб пережити кризу, об'єднуються у спілки та популяризують острів як туристичний об'єкт. Зокрема, пропонують вироби з козиної вовни і розробляють мобільні додатки для керування стадами. Усіма ресурсами і просуванням власної продукції займається місцевий кооператив.